Б'є, значить сяде. У Дніпрі стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти гендерного насильства». Мета – інформувати про масштабну проблему і про злочини, які скоюють здебільшого близькі рідні один проти одного. У домашнього насильства немає статі, наголошують фахівці. Але частіше потерпілі – це жінки і діти. Акція триватиме до 10 грудня. Акція бере свій початок 25 листопада, у день, коли світ відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, а закінчиться у День прав людини 10 грудня. Тим самим організатори наголошують, будь-які прояви жорстокості, незалежно від статі, порушення прав. У поточному році зафіксовано більше 20 тисяч повідомлень про факти вчинення домашнього насильства. Це більше ніж удвічі більше, ніж у минулому році. Сама винна, ти мене спровокувала. Здавалося б, коли відбувається насилля, суспільство має співчувати жертві. Та деякі намагаються переконати постраждалу людину, що вона сама винна у тому, що сталося. І не можна це казати, що це обумовлено. Жінка, ну, вона навчена так терпіти, або в неї коротка спідниця, тому і зґвалтували. Ні, це хибні такі думки. Дніпро долучилося до всеукраїнської акції проти гендерного насильства. І вже зранку в середмісті встановили банер помаранчевого кольору. На ньому всі бажаючі могли написати свої меседжі проти домашнього аб'юзу. І ми всі разом можемо написати наші пожелання, які потім лягуть в соціальну рекламу, яка буде створена фондом ООН протидії проти насильства. Долучилася до акції Карина. Дівчина переконана, говорити на такі теми варто. Адже коли людина стикається з насиллям, то немає чіткого алгоритму протистояння. Була така ситуація, коли моя подруга постраждала від фізичного насилля від свого хлопця. На жаль, тоді ми обидві, напевно, дуже розгубилися. Намагалися допомогти самі собі. Та зрозуміти, де закінчуються здорові стосунки та починається аб'юз, не так і просто. Насилля може бути фізичне, сексуальне, психологічне та навіть економічне. Загалом нараховують 16 видів. Саме тому ця цифра в назві акції. Насильство в родині – це ганебне явище. Це не справа окремо взятої родини, це справа всього суспільства. Бо всі ми з вами хочемо жити в суспільстві, до всіх відносяться як до людей. А у сквері героїв розгорнули виставку «Річ у тім 2.0». В експозиції світлини 16 предметів, які можна побачити в кожного вдома. У кожної речі своя історія, пов'язана з насильством. Переказували їх відомі актори, ведучі, музиканти, вчені та спортсмени. Акція «16 днів проти гендерного насильства» започаткована у світі в 1991 році. Її покликання – покращити обізнаність людей про форми насильства, створити соціальний простір, вільний від аб'юзу. Про проблеми говорити не соромно, соромно мовчати. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».